продовжується розгляд справи за позовом УФО Володимира Степановича до інспектора роти номер 4 батальйону УПП в місті Луцьку, ВМ Луцьку, ДПП лейтенант поліції Стецькович Степан Іванович про визнання дій протиправними та скасування постанови у справі про адміністративне правопорушення. Суд ухвалив задоволення таке питання, витребувати копію відеозапису щодо подій, які відбулися 30.07.2016 року у кафе «Оболонь». Слідчий надав завірені копії рапортів про надання медичної допомоги як УФО, так і ДЖУСу, так і Лук'янчик. І всі рапорти офіційно завірені от слідчим. Я прошу, щоб ці рапорти приєднати. Прошу задовільнити, там так само є рапорти, де було повідомлення на лінію 102 як мною, а також і іншою потерпілою в даному кримінальному провадженні, що саме ми визивали по лінії 102, щоб розібратися в даній ситуації, патрульну поліцію, а також слідчу оперативну групу. І це є прямим доказом того, що саме ми були ініціатором, щоб приїхали працівники поліції. Ваша честь, хочу наголосити. Значить, тут потерпіло ДЖУСа Тараса Віталійовича, який зараз буде свідчити. Тут зазначено, що він ще в 8 годині ранку знаходився в стані алкогольного сп'яніння. Відповідно, під час події теж був в стані алкогольного сп'яніння. Визначені забої. Значить, також повідомлення лікаря Фаруха Володимира Степановича, також, що він вже звернувся в заклад медичний, ще знаходився в алкогольному сп'янінні. Потім заява дружини Лук'янчикова Ганна Васильівна повідомляла на 102. Також повідомили, що від швидкої заявниця відмовилася. Значить, якісь незначні видимості сходження були, хоча ви в судовому позові написали, що ми вам відмовили в медичній допомозі. Свідок, значить, це Ковш Володимир Ігорович, інспектор-криміналіст Луцького відділу поліції, який може посвідчити, коли патрульна поліція доставила позивача, в якому він був в стані, він знаходиться тут. Прошу його долучити в якості свідка. Заперечую, він не був свідком тих подій, він був слідчим, по-перше, він слідчий, так? Ні. В міському відділі він знайомий його, він зразу зустрів цього заявника, вони поспілкувалися з ним окремо. Тепер він хоче відповідати. Я вважаю, що це зацікавлена особа. І взагалі на місці події його не було, і біля бару було. Затримували мене безпосередньо в міськвідділі, а коли провозили до міськвідділу, то вказували для з'ясування обставин. І сам протокол затримання, а також винесення постанови відбувалося в Луцькому міськвідділі. До цього мені не було повідомлено, що я був затриманий. Тому я вважаю, що момент затримання повинен вважатися з міськвідділу. І особи, які всі там були, мають бути свідками. То ви скажете момент затримання? Протокол затримання ви скажете чи постанову? Ну, люди, які перебували в міськвідділі, які там працюють, вони були свідками того, в якому я стані був, чи я був в п'яному вигляді, чи я своїм зовнішнім виглядом ображав людську честь та гідність, чи іншим чином вчиняв. Суд порадився на місці ухвалив добити свідка Ковш наразі відмовити. Крім того, зобов'язати, після того, як буде витребовано відео, зобов'язати, оскільки в силу статті 71 Кодексу адміністративного судочинства тягар доказування подання справи покладається на суб'єкта владних повноважень, зобов'язати відповідача інспектора роти номер 4 Стецьковича надати докази того, що місце, де затримали, саме є громадським. Ви затримали його де, можете мені сказати? На території кафе, бару? Ні, в дворі між будинком, між баром у Болоні. Ну то якось мені означте це місце, тому що я мушу бачити, де ви його затримали.